Шановні друзі, наш читач «Снюсовий ліс» побачив, як на Троєщині в Києві згорілася елітна автівка ВАЗ. І слава тим людям, справжнім героям, котрі кинулися на допомогу. Ось бачите, вже з'явилося полум'я. Автівки горять, зазвичай, дуже сильно. Бачите, люди витягають вогнегасник і бігуть до автомобіля. І декількома вогнегасниками їм вдалося приборкати плам'я. Слава таким людям, молодці! Пишаюся вами, шановні друзі, це не героїчні, патріотичні коментарі писати в фейсбуках, а це реальна допомога громадянину на дорозі. Дуже дякую, присилайте ваші відео. Це відео зняв «Снюсовий ліс». Дякуємо.